Ukrainian listening number 5 jokes from YouTube channel Англійський з Наталією Олексіївною. Українські усмішки. Мамо, навіщо ти п'єш валер'янові краплі? Вони заспокоюють. Тоді дай мені трішечки. Я увіллю в море. В море? Навіщо? Щоб воно заспокоїлося? Наступна усмішка. У татуся на голові замало волосся. Тому що він багато думає, це так? Так, дитино. А ти, мамусю, зовсім не думаєш? Наступна усмішка. Мама – найдорожча істота, сказав він і перестав відправляти гроші мамі. Наступна усмішка. Хоча ти був у нас рівно рік тому, але я впевнений, що мій хлопчик добре тебе пам'ятає. У нього дивовижна пам'ять на обличчя. О, я б дуже хотів упевнитися в цьому. Через тиждень, побачивши хлопчика, гість запитує. Невже ти впізнаєш мене? Адже ти бачив мене один тільки раз. Я все-все пам'ятаю. Тато привіз вас на вечерю, а мама так на нього за це розсердилась, що не розмовляла з ним майже місяць. Ну скажи, хіба я міг вас забути? Чому ти плачеш? Дурненька, я не можу бачити цієї поганої ляльки. Вона така вперта. Чому вперта? Вона не розбивається. Я її б'ю, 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 і все ніяк розбити не можу. Ваш синочок потяг з мого дерева ще зовсім зелені груші. Ну і поганець, не зміг почекати, поки вони достигнуть. Наступна усмішка. Мама запитує доньку. Світонько, ти замінила рибкам воду в акваріумі? Ні, мамо. Чому ж? Тому що вони ще не випили тієї, яку я налила їм учора. Наступна усмішка. Якщо ти будеш палити цигарки, то навіки залишишся малим. Так, але дідусь палить, а йому вже 70 років. А якби він не палив, то йому вже було б 80. Наступна усмішка. Мати лякає дитину. Ось дядько забере тебе. Де там? Каже дитина. Він своїх покинув. Дякую за увагу.